Раді, і дійсно спілкуємося з нашими обласними колегами. Питання стосовно ситуації, яка виникла в вашому селі, знаходиться на контролі обласній адміністрації. Я вас запевняю, що жодного протизаконного рішення органами виконавчої влади прийняти не було і не буде. Все буде відбуватися в межах чинного законодавства. Ви маєте право на свою позицію. Прикро, що це відбувається з таким трошки нехорошим приступом. Дякую. Добрий день, шановні колеги, шановна пані заявник, я не готовий коментувати ситуацію. Не розібрався, читав про цю річ в інтернеті, але як людина, яка має відношення до медіа про Тернополі, насторожує мій факт, що ця стаття слово в слово вийшла на кількох сайтах. Тобто не десь раз, не два, а слово в слово на 4-5 сайтах, які відомі в Тернополі.